Вітаю, друзі! З вами Україна майбутнього, я Ірина Людвік. Ми продовжуємо цикл передач «Знаю, бо маю право». Сьогодні також моєю гостею буде Макарчук Наталя. Дякую. Це доктор психологічних наук, практикуючий психолог і власник школи психологічного дизайну. Пані Наталя, я би хотіла, щоб ми продовжили нашу тематику передач. Дивіться, в нас є, ми з вами затронули вже такі начебто теми, доволі серйозні, як і розлучення, і насилля, і булінг. І ви знаєте, поступило декілька таких пропозицій, тобто закинули питання відносно, як діяти батькам, які вже розлучені. Але, зазвичай у нас по практиці як відбувається? Якщо мати нормальна, то діти залишаються з матір'ю. Нормальна – це не веде аморальний спосіб життя, це як я як з юридичної точки зору. Якщо мати веде аморальний спосіб життя, то відповідно вже з урахуванням певних там наших структур державних, саме служби у справах дітей, вони там вирішують це питання щодо залишення дітей з батьком. Але зазвичай по статистиці, як правило, після розлучення діти залишаються з мамою, тато починає собі окреме життя, Зазвичай в деяких таких сімейних цих моментах бувають такі випадки, що тато і не приймає участі в житті цих дітей, які залишилися проживати з мамою. А є, що приймають. Але, знаєте, також хотілося б підкреслити, що коли тато приймає участь у житті дітей, це не завжди нормальні відносини з колишньою дружиною, тобто є діти, він займається сугубо дітьми, якщо займається. Є так, що є нормальні відносини, тому що розуміють, що ростуть спільні діти, і нормально комунікують між собою, і домовляються, і приймають рішення спільні по відношенню дітей. Але зачасту буває так, татусям таким, які після розлучення залишаються, їм якось простіше. Він собі там нову сім'ю створив, і все, він живе собі власним життям, там, в задоволення, не в задоволення, то вже як життя показує. Але мати, яка залишається з дітьми, я розумію, не кожна жінка дозволить, з певних своїх особистих якихось причин, не дозволяє деякі жінки, щоб в їхньому житті з'являвся інший чоловік, оскільки в неї є там двоє там, чи одна дитина, неважлива, є діти. Зачасту буває так, що мати, якщо тато, колишній чоловік, швидше влаштовує своє особисте життя, то мати, можливо, мудра жінка, напевно, не буде реагувати агресивно і розказувати, що тато вас не любить, бо в нього з'явилась нова там жінка. Але зачасту так буває так, що жінки безпосередньо дітям кажуть, от тато вже влаштував своє особисте життя, він вас не любить, ви йому не потрібні. Розпочинаються такі гойдалки, хоча особисте життя ніяким чином не впливає на відношення дітей. Хоча, дивлячись, яка жінка потрапила, є такі, що також рубають, як кажуть, з плеча і кажуть, або я, або твої діти і таке все інше. Тобто театр цього абсурду можна розкручувати до безкінечності, Але все ж таки, пані Наталя, як діяти, як підготувати, можливо, дитину чи дітей, дивлячись? Я розумію, що це залежить і від віку дитини, якщо там в їхній сім'ї з'явиться безпосередньо там новий член сім'ї, тобто мати вирішить поєднати подальше своє життя з іншим чоловіком, чи батько поєднає своє життя їхній з іншою жінкою. От як в таких моментах діяти мамам, діяти цим батькам, як діяти в таких ситуаціях? Давайте вже там, скажімо так, під час розмови, можливо, ще якісь додаткові питання будуть, щоб нас трошки пояснити. Тому що це на сьогоднішній день також дуже актуальна тема, тому що є жінки, які бояться продовжувати, щоб спільним життям. Тобто є відносини в них з чоловіками, але вони їх не допускають на територію з дітьми, не знайомлять. Тобто отримують якесь певне своє там задоволення за межами своєї сім'ї і сюди не пускають, тому що бояться там травмувати, не травмувати. Наскільки це є травмою? Я розумію, що ми з вами вже в попередніх передачах говорили, що вагомою травмою це для дитини це вже є саме розлучення. Тобто вона вже цю травму отримала. А от далі, що далі? Як вона буде реагувати? Дякую вам за те, що запросили, оскільки справді проєкт дуже серйозний, бо просвітницька діяльність і розуміння того, що відбувається,
це є певна турбота про психологічне благополуччя, да? Українців, зокрема. Якщо ми з вами будемо говорити про розлучення, то те, що це є травма, це зрозуміло і 100%. Тепер в нас воно відбулося, подія сталася. Що станеться з дитиною і що станеться з батьками? Речі серйозні. Чому? Оскільки, коли сталася подія, вона піде в пам'ять і стане частинкою історії дитини. Якщо ми будемо говорити, що лишиться з дитиною, це те емоційне глибоке переживання, яке, ймовірно, вона пережила сама. Чому? Тому що вона не здатна висловити глибину цього переживання і не здатна його описати тими словами, які може зробити доросла людина. Тож ми лишимо переживання цього досвіду, цієї події і будемо спостерігати, як воно буде розгортатися далі. Зрозуміло, якщо тата і мама долучені до переживання дитини, якщо вони здійснюють відповідні процедури цього переживання, а саме зберігають певні константні традиції сім'ї, яка існувала, то це переживання буде мати меншу глибину, а значить менш буде вражати зону розвитку дитини першочергово як особистості і як представника гендерної позиції, да? Чоловіка або жінки. Тепер нам треба згадати про те, що чоловік і жінка, які об'єдналися, вони справді народили дітей, і це прекрасно, але коли вони прийняли рішення, бо його не приймали, і все ж таки розлучення сталося, тож ми повинні чітко розуміти, що ці люди, двоє людей, вони мають право на власну долю, і вона в них така, але вони не повинні забувати, що для дитини вони потрібні не лише з власною долею, а й з тою функціональністю, яку вони несуть. Да. Тобто, якщо мама здебільшого вчить дитину інтегруватися в суспільство, вчить встановлювати стосунки, вчить турбуватися, вчить вибирати партнерів, вчить з ними встановлювати близькі стосунки, інтимні, то тато вчить дитину соціалізуватися, досягати успіху, вилаштовувати стосунки з тою реальністю, яка існує. Тож, коли розлучилися, дитина втрачає функціональність. Кого? Якщо дитина лежається з мамою, зрозуміло, мама перебуває в стресі. І дуже добре, якщо цей стрес не набуде стану дистресу, коли вона не почне переживати про те, що її доля завершена, як жінки, і не перейде в депресію, посттравматичний стресовий розлад, чи в будь-яку достатньо неприємну річ. Якщо все-таки оцей стан, мати потрапляє в цей стан дистресу, да, тобто переходить якісь депресії, нервози, да, потім, якщо, не дай Бог, допускаємо невроз, психоз, верніше. Скажіть, будь ласка, ну, зрозуміло, що жінка повинна в цьому стані що зробити? Використати якусь допомогу фахівця. Обов'язково. Для того, щоб вийти, ну, скажімо так, вийти в ту, ту саму реальність, щоб зрозуміти, що окрім от тієї травми, яку вона там отримала під час розлучення, тим паче, ну, я не знаю, але на мою думку, що начебто як дорослі люди, вони вже не настільки повинні травмуватися, як травмуються діти психологічно. Чи це все залежить від... Я відстою ту позицію, що травма характерна і притаманна лише дитячому віку, оскільки дитина не має того ресурсу, розвитку, діяльності, яку має доросла людина. Доросла людина здебільшого здатна попадати в стреси, але стреси – це непогано, це добре. І дистреси, які, власне кажуть, і провокують оці не дуже приємні клінічні прояви психіки. Тому, якщо ми будемо з вами говорити про, все ж таки, про матір, яку, як ви сказали, лишилася з дітьми, да, від якої пішов чоловік, то те, що в неї буде, ймовірно, емоційна реакція дуже інтенсивна, яка може призвести до таких наслідків, а може і не призвести, якщо мама буде підтримана ким? Не дитиною, ну, а фахівцем. Да, тому що тут відбувається дуже серйозна річ. Яка? Дитина, яка втратила сім'ю, для неї гарантом її життя лишається той, хто з нею. А це значить, що мама набуває надважливого значення. І дитина через проекцію проєктує на неї свій страх чого? Страх втрати. Страх втрати. Тому все, що потім відбувається з мамою, дитина переживає як частинку самої себе і вже шукає вину не в тому, що там тато пішов, а вину в собі. Отут відбувається це, ну, будемо казати, додаткове емоційне навантаження на дитину. Ви знаєте, я ще так от з досвіду, коли
зазвичай приходять жінки там подавати позовні заяви на розлучення, да, ну, з'ясувати ці моменти. Дуже часто, от я вам скажу так, ну, зі 100% всіх, хто до мене звертався, відсотків 80 кажуть майже різними словами, але один єдиний вислів. Мене підтримують діти. Да. Мені таку діти підтримку дають, а я от сижу і реально розумію. Да. Ці діти бідні дивляться цими переляканими очима, щоб ще мама нікуди не ділась. Да. Ну, да. Ви знаєте, ну, шановні жінки, можна я звернусь? Будь ласка, якщо все-таки ви перебуваєте в цьому стадії розлучення, да, або вже розлучились, будь ласка, не звертайтесь про допомогу, про підтримку до своїх власних дітей, до мамів, до татусів своїх. Будь ласка, зверніться краще до фахівця, який буде зовсім сторонньою людиною. Він не буде вас жаліти, він вам надасть професійну підтримку, і це пришвидшить ваш вихід з цього такого психічно-емоційного стану, і ви швидше вернетеся до реального життя, яке, до речі, буде продовжуватись. І не тільки в цілому, а й особисте ваше життя і відносини з чоловіком. Пані Наталь, хочеться вірити, що наш проєкт буде доносити хоч трішки інформації, і хочеться, щоб вони трошки чули, да, і безпосередньо шукали тих фахівців, да, і щоб їм траплялися гарні фахівці на їхньому життєвому шляху, щоб допомагали, ну, такий сленг буду вживати, вирулити ту ситуацію, в якій тут вони опинилися. Справді треба вирулити, да. Да, дійсності треба вирулити, нічого складного немає і страшного також. От, начебто, вивели ми її з того стану, да, ну, вийшла ця мати, продовжує життя, робота, школа, там, садочки, неважливо, там, яка кількість дітей в неї. І тут на її життєвому шляху зустрічається чоловік, який начебто якісь ознаки уваги видає, да, на її адресу, там, ну, як кажуть, там, конфетно-букетний період. Але потім ці відносини собі розвиваються. І от наступає той час, що потрібно сказати дитині, що мама ось зустріла, як це робити. Чи потрібно якось це погоджувати там з колишнім чоловіком? Я розумію, що чоловікам буде бедрики, да? Ну, я маю на увазі. Буде вона з ним погоджувати, не буде. Ну, за статистикою, більшості їм буде бедрики, хто там з ким буде жити і цей. Єдине, щоб не було так, що тут мама тут начебто і дає інформацію, да, що там в нас з'явиться там ще один там чоловік, да, він нам буде допомагати, я не знаю. А вони прийдуть, скажуть: тато, мама якогось дядька привела, що нам робити? А да, вашої мами розуму немає, да? І розпочинаються ці знову. От я розумію, що кожен випадок це буде індивідуальний. Універсального вислову, що для дітей, що для мами, що для того чоловіка, який прийде, не існує, правильно? Але от як можливо є не те, щоб слово тактовно, ну, можливо, якось більш безболішне, як представити цього чоловіка? Давайте так розберемо. Якщо мама, ідеальний варіант, вийшла із попередніх стосунків, позбавилася емоційного навантаження, яке вони несли, відчуває себе достатньо константною і знаходить чоловіка, це дуже добре. Чому? Тому що мама – це жінка, яка не повинна забувати про власне життя. Якщо ми маємо таку ідеальну історію, то тоді ми повинні зрозуміти одне, що дитина сприйме входження іншого в сім'ю лише за умови, як той інший себе буде позиціонувати. Діти дуже довірливі, і вони, переживаючи складні життєві позиції, люблять, коли до них звертаються з любов'ю. Тож, ідеальна позиція, якщо цей чоловік зайшов, і він намагається, демонструє, приймає дитину і демонструє умови любові, ми будемо казати про те, що вони подолають адаптивний період і війдуть в гармонійні стосунки, які умовно назвемо другий шлюб. Якщо дитина в цьому другому шлюбі не буде позбавлена свого місця, любові, стосунків,
якщо батьки будуть турбуватися і нести відповідальність за неї, навіть якщо це батьки, хтось із них буде не біологічний, це допоможе їй швидше справитися з травматизацією. Але часто так складається, що мами, не вийшовши зі стану дистресу, знаходять собі чоловіків. Вона сама собі ради дати не може, в неї з'являється додаткове емоційне навантаження, додатковий драйв від нових стосунків, і тоді дитина лишається в повній ізоляції. Або по відношенню до неї скоюються надмірно серйозні виховні стратегії, які б умовно навіть би назвали би насильством. Ну так, да, тобто новий, скажімо так, тато входить в якусь роль тата, і ну, мама там, наприклад, впала в якусь там істерію. Да. Він там для навіть того, що... у любовну. Да, навіть у любовну, да. Так. І він тут розпочинаються гойдалки. Тому, жінки, от почуйте зараз, будь ласка, що перед тим, як входити в нові відносини, вам в першу чергу слід вийти зі старих. Вийти зі старих відносин вам може допомогти лише фахівець. Наголошую ще раз, лише фахівець. Ні подружки, ні мами, ні діти, ні брати, ніхто. Лише фахівець. Тому що це єдина людина, яка буде реально дивитися на ваш емоційний стан, і яка буде вам надавати кваліфіковану професійну допомогу. І не буде вас жаліти. Тому що якщо починається ти така бідна, нещасна, і оце вона це ще... формує додаткові дистреси. Додатково, вона додає ще. От її начебто тут похлопали по плечу, чи погладили, сказали... тримайся, все буде добре, як я тебе там розумію чи не розумію. Ну, от її начебто стало легше. А потім воно назад гойдає і ще більше може розгойдати. А що робити, якщо у тата в першу чергу з'явилася нова дружина? І він запрошує, ну він же ж також не буде ізолювати свою нову сім'ю. І, наприклад, ну, якщо там нормальна жінка потрапила, яка не має проти нічого там інших дітей, вона чудово розуміє, що це життя. Будемо розглядати нормальні ситуації, здорові, скажімо так, не нормальні, а здорові. Тому що все, що стосується решти отаких там позицій нових дружин, що тільки мої діти, твої діти – це не діти, і вони взагалі майже не мають права на життя, бо з такими ситуаціями треба бити у дзвони і щось вирішувати. Хоча б вирішувати для себе особисто і, ну, і розуміти, що батько є батько. Ну, а чи ну, жінок може бути 250? Тому, а що робити в таких ситуаціях, якщо так? Ну, я розумію, що це ж від кожної жінки також залежить, правда? Як вона буде позиціонувати, якщо вона... Ну, розглядаємо такий варіант. Нормальний. Мама нормальна, вийшла з відносин. Для неї там буде бедрики, з ким він там живе чи не живе. Ну, от абсолютно нормально, вона в здоровому такому емоційному стані по відношенню того, що він там раніше склав свої відносини, ніж вона. Чоловіки можуть приймати або не приймати, демонструвати любов або жорстке виховання, просити, щоб їх називали батьком або не просити, бачити дитину або не бачити. Це особливості чоловіків. Все просто. Якщо ми здивимося про жінку, то тут ситуація трошки інша. Чому? Тому що у жінки є таке, будемо казати, амбівалентне відношення. Одна категорія жінок хоче, щоб їх повноцінно вважали, ну, начебто, другою мамою. Друга категорія жінок відверто ігнорує цю позицію. Про що йдеться? Йдеться про те, що одна категорія буде намагатися, щоб її любили, хоча треба зрозуміти одне єдине – дитина буде любити свою матір. Так зроблено природою генетично. Тому намагатися стати матір'ю чужій дитині – це дуже-дуже, ну, будемо казати, така небезпечна річ. Тому, коли вона бореться за визнання себе в якості статусної особи, ну, статусної жінки біля чоловіка, біля батька, і вона буде намагатися, щоб її любили і поважали як матір, такого не буде ніколи. Це призведе до протистояння. Якщо вона буде ігнорувати дитину, і, наприклад, батько ігнорує дитину, ідеальна ситуація. Якщо вона ігнорує, да, друга дружина чи жінка, хто там, а він ні, тоді буде відбуватися внутрішнє протистояння в сім'ї, і тоді дитина стане чим? Об'єктом, якого треба позбавитися.
І найкраща ситуація, це коли дівчина, дружина, чи хто вона, чи просто кохана людина, не бореться ні за що, створює умови, щоб дитина зайшла в новий дім, в нові стосунки і орієнтується на її реакції. І перша реакція, яка буде, це буде відсторонення, відторгнення. І вона розуміє, що це нормальна реакція. Наступна реакція буде прийняття, потім буде помірна адаптація, а потім дитина змириться, що біля тата є хтось інший. Да, і він, дитина буде спостерігати, чи становить загрозу ця людина. Да, да. Бо зазвичай, як показує досвід, що є такі жінки, які в присутності цього батька позиціонують себе дуже гарно, дуже позитивно. Да, да. Як тільки десь тато зникає з горизонта, буває так, що з серйозними такими погрозами, але з урахуванням того, що тато бачить гарну ідеальну картину, відповідно, він може і не повірити те, що говорить дитина. Тому завжди вірте краще своїм дітям. Навіть якщо ви потім з'ясуєте, що дитина фантазує, то ви повинні для себе розуміти, що дитина просто таким чином бореться за любов вашу по відношенню до себе. Тому що, дитина ще є дитиною, да, і вона не розуміє, що таке дорослі почуття, і вона завжди буде боротися за вашу любов безпосередньо, незалежно від того. І те саме стосується і чоловіками, які приходять в сім'ю. Вони так само можуть себе позиціонувати з різних мотивів. Є такі чоловіки, які мають користь по відношенню до якоїсь жінки, або якусь певну свою стратегію. Ми також це не повинні виключати. Які безпосередньо також можуть в присутності жінки показувати свою привітність, грати цю роль. Підлабузника чи що, а діти це відчувають. І тому завжди також, жінки, вірте своїм дітям, якщо ваша дитина поскаржилася, бо змінилася в своїй поведінці, ви при цьому перебуваєте в другому шлюбі, не соромтесь втратити, тому що в дійсності в нас в Україні дуже є багато таких випадків, коли діти страждають через не тільки через психологічне насилля і знущання, а через сексуальне насилля, коли мати закриває очі і каже, це неправда, це дурня, вона бреш. В першу чергу вірте завжди своїй дитині. Якщо це з'ясується, що це є неправда, вам буде легше дитині пояснити, що ви її завжди будете любити, да? І не будете, щоб дитина не конкурувала. Я зараз не кажу за серйозні такі моменти, а такі, тому що в будь-якому випадку почуття, забула українською мовою, буде рівність. Вибачте, буду вживати російське слово, рівність, да? Дитина завжди буде ревнувати безпосередньо маму до нового чоловіка, тата до нової жінки, чи ні? Буде ж якась боротьба відбуватися за якісь відносини, за свою територію, це моя мама. Я розумію, що чим, напевно, менша дитина, чи я. Тут все залежить від того, в який спосіб будуть побудовані стосунки. Якщо стосунки будуть побудовані по принципу того, що я взяв, одружився на жінці з дитиною, або я вийшла заміж за чоловіка, який має дитину, тоді іде дуже серйозна внутрішня, можливо, непроговорена домовленість, да, що ці діти присутні в житті, і вони будуть завжди. Да? Тому я завжди кажу, якщо ви одружуєтеся з чоловіком, в якого є діти, зрозумійте, що ці діти війдуть в вашу сім'ю. Якщо є таке розуміння, да, то тоді відповідні процеси, які будуть відбуватися, це процеси, які ми називаємо життям. І там може бути все. І рівнощі, і переживання, і конфлікти, і діти дуже мстиві, і агресія, і підстави, все може бути. Але батьки вирішують це все стратегіями любові, виховання, правил і законів. Якщо ж, наприклад, люди одружуються і апріорі забувають про таку умову, що хтось уже мав шлюбні стосунки або дітей, там починається те, що ми називаємо колапсом. Чому? Тому що прокидаються і кажуть, ой, а в тебе є дитина. Є. Ой, вона на щось претендує. Так. А це мені не потрібно. Тоді вже починається шантаж від партнера, кого любиш більше, чи любиш, не любиш. І це призводить до того, що стосунки в сім'ї вкрай руйнуються, і вони перетворюються на ринг.
хто кого більше вдарить. Чому? Закону немає, порядку немає, нездорова конкуренція, і тоді дитина не знає, що робити зовсім. А хто такі стосунки має зупинити? Такі стосунки має зупинити той, хто є гарантом. Якщо жінка одружується вдруге, вона гарант життя своєї дитини, принаймні до 17 років. Тому вона повинна попередити чоловіка, що виборів між тобою і дитиною немає. Чому? Тому що ти для мене несеш сексуально-ерентичне навантаження життя, а дитина несе для мене навантаження, яке називається материнство. Тому ми з тобою поєднаємося і створимо батьківство для моєї дитини. Тоді все виключено. Тоді дитина сприймається як суб'єкт, який не має бути ідеалізований, який повинен проходити свої кризи, який повинен бути простою дитиною, яка проходить всі життєві вікові періоди. Якщо ж інша задача, якщо є маніпуляція, якщо є вигода, якщо є елементарний шантаж, хто кого любить, наприклад, чоловік, заявляє, що ти любиш дитину більше, ніж мене. Це абсурд, який, ну, принаймні, попахує психозом. Це різна, різна любов, да. І взагалі, да. Як дорослий чоловік може себе порівнювати? Ну, жінки досить часто порівнюють, вони кажуть, ти любиш дитину більше, ніж мене. Ну, це такий самий театр одного актора, театр абсурду, тому що це, ну, в дійсності, ну, для мене це взагалі не зрозуміло. Наступає той момент, коли начебто там новий чоловік вже готовий переступити поріг, але ж треба якось дітей попередити. Як це робити? Що їм казати? Я розумію, що все залежить від віку. Коли там сину чи дочці 13 чи 14, тут ще також може бути важкий проміжок. Хоча може бути і ні, нормально. Якщо дитині 3-4 роки, як от? І так, будь-кого чужого. А він для дитини чужий. Чужий. Вводимо дозовано. Тобто не вводимо на всі сантиметри життя, прийшов з речами і сидить на кухні, потім іде в спальню з мамою, або ще гірше, живуть в однокімнатній квартирі і лягає з мамою, да? Тому що діти на це все реагують. А ми вводимо дозовано. Спочатку вибирається територія, яка не залежить від місця життя дитини. Можна я вас переведу? Да. А з дитиною перед цим треба б сказати, куди ми йдемо, для чого ми йдемо? Ну, принаймні, мама повинна сказати, що в житті, в моєму житті з'явився чоловік, якого би я зараз на цій стадії назвала би другом. І він хоче з тобою познайомитися. І знайомитися ми з тобою будемо, для прикладу, в цікавому для тебе кафе. Так. І це дуже гарно. Обігрують кінофільми, наприклад, і кіномистецтво Голлівуду. Вони обігрують дуже правильно. Чому? Тому що вибирається, по-перше, приємна територія для дитини. По-друге, яка найменш стресова. І по-третє, чоловік або інша представниця, або жінка, да, дружина, батька чи жінка, вона повинна бути нейтральною. Тому що коли вона заходить уже в будинок, чи він, то тоді це є загроза. Бо будинок для дитини – це його місце, в якому їй комфортно, місце і куди захисту. Ніхто чужий не повинен заходити. Угу. Тому перш ніж туди когось запустити, отой чужий має для неї хоча б бути знайомим, не говорячи про близьким. Отже, шановні глядачі та глядачі, перед тим, як знайомити свою дитину зі своїм майбутнім там партнером, да, життєвим, в першу чергу ви повинні про це сказати своїй дитині чи дітям. Ой, Наталія Олексійовна, от я тут поміркувала, а що робити, наприклад, якщо там хлопчику 12 років, да, а дівчинці там 7 років, чи, наприклад, хлопчику 15, а дівчинці там 10 років. Ну, різна ж вікова категорія, двоє дітей. Як територію обирати? От як? Якщо він скаже, та мені не цікаві ваші кіно, театри і цукерки, пірожене і таке все інше, і тістечка. А вона каже, а я, каже, хочу в кіно, там, чи, наприклад, на солодку вату. Що робити? Ну, справа в тому, що в кіно не познайомимося. Там буде кінофільм. В театрі також. Угу. Познайомимося там, де є місце, атмосфера і відволікаючі елементи. Найкраще це заклади, де відбувається. Діти бігають, стрибають? Ну, ресторани, кафе. Чому? А можливо, якийсь, наприклад, виїзд на природу? Чим... Ну, природа не дуже, бо вона має дуже серйозний великий простір.
Тут краще, коли люди сідають, коли вони можуть позбавитися від первинного напруження, замовляючи їжу, коли вони можуть позбавитися від того, що один на одному зосереджує увагу тим, що просто відволіктися на якесь там блюдо. Тобто треба завжди вибирати заклади харчування, оскільки всі ми родом з дитинства, і коли ми маємо щось смачненьке, приємне, то ми не такі напружені. Тобто йдемо туди, де можемо зняти напруження усім одночасно, одним махом. Комусь котлетою, комусь тістечком, а комусь просто бокалом вина чи 250 грамів коньяку. Хто що вибере. Але це повинна бути атмосфера, де дитина ні до чого не зобов'язана, вона може просто поспостерігати, її не потрібно примушувати говорити, не треба задавати їй питання, коли вона не хоче відповідати, і треба відповідати, коли запитує вона. І пам'ятати, що в неї немає дурних запитань, в неї завжди дуже цікаві запитання. І в цей момент вона долає в собі неймовірно серйозне напруження, оскільки вона розуміє, що гарант, який належав їй, тепер має стосунки з іншою людиною. І ця інша людина не її тато. Чи варто дитину, коли все-таки, скажімо так, можливо, хоча б для діагностики, коли все-таки відбулася там зустріч, розвиваються ці події, які там сумісні вікенди, як зараз вважаю таке слово, чи потрібно дитину привести до фахівця для того, щоб продегностувати, чи не переживає дитина? Ну, діти, вони ж теж зараз? Вони зараз такі хитрющі, вона от може начебто показувати, що вона сумує, а реально вона тебе тролить, от я це знаю, або навпаки, вона тебе тролить, а це є сумії. Тут такі моменти. Чи варто показати все-таки фахівцю, да, щоб, скажімо так, вже зі спокійною душею входити в нові відносини? З мого досвіду, варто спочатку продіагностувати себе. Мамо, ні, ну це ми вже сказали. Чому? Тому що далі, якщо звернуться до фахівця, ну принаймні, що роблю я, да? Коли звертається за допомогою, я готую до знайомства. Я готую до повідомлення дитини, щоб мама і тато знали чітко характеристики, що відбувається з дитиною, як вона буде реагувати, як треба робити перші реакції. Тобто все це там править балом мама або тато, а не дитина. Дитину можна продіагностувати, і вона покаже високий рівень тривоги або неймовірну фрустрованість. Але ми не повинні ізолювати дитину від життя. І якщо мама або тато знайшли пристойну людину для життя, дитину треба вводити в ці стосунки, навіть якщо вона буде переживати це емоційно. Бо по-іншому, якщо найбільш не ідеальний сценарій, якщо мати присвячує життя дитини, і вона відмовила в стосунках, не тому, що нікого не знайшла, а відмовила, наприклад, і присвятила життя дитини. Це говорить про те, що ця мама або тато умовно одружується на цій дитині. І ця дитина вже приречена завжди обслуговувати її. Тому завжди треба мати своє життя, не відмовлятися від нього, але бути толерантним у сприйнятті дітьми твоїх рішень з приводу подальшого цього життя. І здебільшого мама повинні зрозуміти, ніколи не можна казати, що я своє життя, особисте життя віддала тобі. Дитина це вже потім маніпуляція. Це вже такі, навіть доросла людина, да, тому що, а зараз зачасту з практики, з урахуванням того, що там ми маємо досвід там радянського часу, коли там нас начебто все було закрито, да, ми нічого не знали там. І зачасту, да, є такі мами в дорослому віці, вже дорослим своїм дітям каже, да я там все своє життя поклала на тебе. Ну, питання виникає, тебе про це просили? Ти запитала свого сина чи дочку, чи хочеш, щоб вона отам, щоб ти літала коршуном, або як квочка сиділа над нею? Зрозуміло. Я вам щиро дякую, пані Наталя. Я думаю, що ми змістовно розповіли. Якщо будуть додаткові питання, то їх нам поставлять всіма можливими засобами зв'язку. Дякую вам, що завітали. Щиро дякую вам, шановні глядачі, за те, що переглядаєте. Я вам бажаю усім гармонії, як внутрішньої, так і зовнішньої. І мирного неба. Хай щастить. До побачення.